Так, підготовка віконного прийому до утеплення ППС після класичного вставлення піна, гіпсова штукатурка без демонтажу вікна. Марія, там немає нічого такого складного. Дивіться, десь з кінця 90-х, там 98-99 рік, да, ми взагалі не робили теплого монтажу, котрий придумав потім якийсь там блогер Терехов Олександр. Ось його тоді ще не було, він канал навів. І ми тоді спокійненько робили ось так. В нас був прийом. Ми робили утеплення, робили чверть 40 мм. І в цю чверть ми потім ставили вікно. І для того, щоб покращити цей вузол, то ми утеплювали відкоси 20-30 мм екструдованого пінополістиролу. Ну, 20-30, тому що монтаж був краще, гірше, там товщина монтажної шва з монтажною піною там і так далі. І це було вже добре. Так взагалі мало хто робив. Розумієте? Ось, і воно працювало дуже багато років. Але десь так з 2008-2010 року, коли знову підвищили нормативи по теплоопіру, то тоді тільки з'явилося оце питання, як полипшити цей вузол. І ось тоді оцей от блогер, котрий всіх вже задовбав, придумав робити теплий контур по вікну 30 мм і робити утеплення відкоса вже 50 мм. І для цього чверть робили 70 мм. Зрозуміло? Але якщо ви поставили вікно по ДСТУ, згідно ДСТУ, зробіть утеплення відкосів. Іноді, коли ми робимо реконструкцію або ремонт, ми навіть вклеювали 10 мм екструдованого пінополістиролу, тому що це все одно краще, ніж його відсутність. ППС, я нагадаю, пара не проникне. А в нас оцей вузол, він холодний, тому що промерзання йде по кратчайшому путі. І тому виходить так, що коли пар попадає в цю зону, в нас може бути конденсат. А ППС пар не пропускає, тому там цього конденсату нема. Це все одно краще. Тому не треба дуже так, як це сказати, сумувати. От, робіть утеплення відкосів і нічого страшного нема. Слідкуйте за тим, щоб ось тут не було пустоти. Тобто не жалкуйте клею, гарно клейте, царапайте екструдований пінополістирол. Теж дивна технологія, котру теж вигадав інший інженер-будівельник, звуть його Олександр Васильович Терхов. А зараз це стало вже класикою. Ось.